моя кишеня велика, превелика. В моїй кишені увесь казковий світ. Маленька країна у мене в кишені. В ній дивні фарби і сонячний привіт! У театрі цікавіше. Ні, у кіно. А ви ж у кіно. У театрі. У кіно. У театрі. Привіт, мої дорогенькі. Про що сперечаєтесь? Кішенька, скажи їм, що у театрі краще. Ні, ні, у кіно. І я кажу, що у кіно. Я вам хочу сказати так, що мені подобається і у театрі, і у кіно. Кішенька, у кіно можна робити все, що завгодно. І там темно. А у театрі можна кричати. Біс! Браво! Вірно ти все кажеш. Звичайно, якщо вистава пройшла добре і сподобалась глядачу, усі кричать «Біс! Браво!» і голосно-голосно аплодують. А кіно можна дивитися у 3D і мультики. Дійсно, вірно ви все говорите. Це дуже цікаво. І для цього існують спеціальні окуляри, у яких ми бачимо картинку не плоскою, як раніше, а об'ємною. А виставу можна дивитися у театральний бінокль. Театральний бінокль існує для того, щоб глядачі, які сидять не спереду, а наприкінці залу, добре бачили все, що відбувається на сцені. Він приближує картинку, яка знаходиться на сцені. А ще у театрі є антракт. І можна перекусити у буфеті. Ой-ой-ой. А я кіно постійно їм. А я п'ю різні напої. Але ж я хочу вам нагадати, що після себе обов'язково треба забирати пляшки чи обгортки від цукерок, бо це не дуже красиво. А раніше взагалі в кіно теж не їли, не пили, бо якщо ти їш, ти заважаєш сусіду дивитися фільм чи мультфільм. А в кіно можна ходити в зручному одязі. У джинсах, наприклад. А от театр одягають святкову сукню і роблять красивий зачіс. Тож, дорогенькі мої, я хочу вам сказати, що не можна зрівнювати театр і кіно. Це зовсім різні види мистецтв. У театрі дуже цікаво, і там актори, виходячи на сцену, кожного разу грають для тебе нову виставу, яка вже ніколи більш не повториться. А у кіно актори один раз знімають його, і декілька разів ми переглядаємо той самий фільм. Але це теж дуже цікаво. Але ж і у театрі, і у кіно існують деякі правила поведінки. І вони трішечки різні. Які? Ми не знаємо. Ой, Кішенько, розкажи, будь ласка, нам про ці правила. Існує така вимога. Театр починається з вішалки. Про що це говорить? Про те, що прийшовши до театру, ми повинні зняти верхній одяг. Такі ж правила існують і у кіно. Треба роздягнутися. Після того, як ви здали одяг, вам дають номерок. Що з ним робити? Погратися. Можна порівнювати. У кого цифра більша, той і виграв. Дорогенькі мої, що ви таке говорите? От уявіть, ви загубили номерок. І що робити? Вам же не віддадуть ваш одяг. Номерок треба покласти до кишені чи у сумочку. А якщо ви запізнилися на виставу чи на показ фільму, як треба заходити і шукати своє місце? Голосно запитати. Це що? Виходить, якщо ти запізнився, усі повинні зупинити виставу, зупинити фільм і шукати твоє місце? Це невірно, не можна так робити. Треба тихенько зайти до глядацької зали і самостійно знайти своє місце. Проходячи на своє місце, треба обов'язково повернутися обличчям до людини. А от у буфет можна потрапити як у кіно, так і у театрі. Але різниця тільки у тому, що у кіно можна піти до буфету на початку фільму чи після. А у театрі ще є перерва, яка називається антрактом. І під час її теж можна йти у буфет. Коли ми з подружкою дивимось кіно,
ми голосно його обговорюємо. Дівчата, друзі, цього не можна робити. Це ж може заважати вашим сусідам. Дуже неприємно дивитися фільм і чути зайві звуки. Так робити ні в якому разі не можна. Скажіть, мої дорогенькі, якщо ви йдете до театру чи до кіно, що ви повинні обов'язково взяти із собою? Без чого вас не пропустять? Без квітків! Вірно! Слухайте, а якщо ви хочете запросити свого друга піти і разом із вами до театру чи кіно, як ви йому це запропонуєте? Зателефоную і скажу, пішли в кіно. Мама купить квитки. А мені приємно, коли мені їх дарують. А ще дуже приємно отримувати квиток, якщо його укладуть у запрошення. І не звичайне запрошення, а те, яке зробили своїми руками. А я не вмію. Так, так, дуже приємно. Але я такого ніколи не отримував. Не хвилюйтесь. Зараз я вас навчу робити саме такі цікаві запрошення. Ось дивіться, скільки всього цікавого в мене є. Це ще не все. Тут багато різних прикрас. Я хочу вам сказати, що квіток можна покласти у будь-що. Наприклад, зробити такий конверт запрошувальний. Або пакет, який ми зараз прикрасимо. Або зробити свиток. Стримай. Що цікавого. Всі прикраси. О. Ми спочатку що зробимо? Приклеїмо до звичайного конверту ось такий папірець. Яскравий. Давай, роби. А потім його прикрасимо ось такими квіточками. А потім що? Зараз я все розповім. Ось бачите, конверт вже повеселіша. Але ми додамо до нього ще ось такого свята. Приклею квіточки, і він буде красивий-красивий. Приємно буде такий отримати. А ось пакет, наприклад, можна прикрасити ось такими квіточками. Давай, він стане більш красивий і веселий. І ось так. Ось так, давай. Закріплюємо. Ось, і так весело. А тепер можна ще додати ось такі веселі штучки. Thank you.
мене є? Квитки. Давайте їх покладемо до наших запрошень. Ось, наприклад. Тримай. Як ми його будемо класти сюди? Ось так ми кладемо запрошення до конверту. Або ось це. Тримай. Квитик ми кладемо ось так. А це запрошення ми кладемо ось так. Опа! Все! Діана, йдемо у кіно! Задоволенням! Дякую! Марго, запрошую тебе у театр! Дякую! Глі, ходімо на виставу! Дякую! Друзі, які ви молодці! Мені дуже сподобалося, які запрошення ви зробили і як ви все добре зрозуміли. А тепер я хочу запросити вас переглянути мультфільм! Ура!